З подій в історії повертаємося у сьогодення. Про якість і кількість води в наших краях ми вже поговорили. Сподіваємося, вона буде покращуватися, адже вона впливає на стан нашого здоров'я. А ще на наше здоров'я впливає наявність або відсутність вакцинації. Поговорити про те, наскільки важливо вчасно вакцинувати не лише дітей, але й дорослих, ми запросили у студію головного експерта з педіатрії у Житомирській області Оксану Лук'яненко. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Оксана, розкажіть, будь ласка, про український тиждень вакцинації, власне, в чому він полягає? Ну, український тиждень вакцинації проходить другий раз тільки в Україні, і організований він громадською організацією «Батьки за вакцинацію». І в цьому є символічність, тому що саме батьки і медичні працівники об'єдналися для того, щоб захистити і дітей, і дорослих від тих інфекцій, які можна профілактувати саме вакцинацією. Чому він проводиться? Він проводиться в рамках Всесвітнього тижня імунізації для того, щоб привернути увагу всіх нас до такого важливого питання, як захист всіх нас, всіх людей, які живуть на сьогоднішній день на планеті, від інфекційних хвороб. Але ж ми знаємо, що десь біля 19 мільйонів людей на сьогоднішній день є незахищеними в світі. І переважна більшість проблем, вона пов'язана саме з тим, що ми не обізнані в тому, наскільки є корисною вакцинація. І тому саме великий акцент ставиться під час тижня імунізації на те, щоб покращити комунікації і розповісти як найбільшій кількості людей про те, що вакцина – це є добро, про те, що вакцина – це є на сьогоднішній день, це є доказово найефективнішим засобом в охороні здоров'я взагалі. А яким чином ви розповідаєте? Десь, можливо, зустрічаєтеся з батьками, з їх дітками, можливо, в школах десь? Чи яким чином відбувається от саме цей тиждень імунізації? Він проходить різними шляхами. Насамперед, ви знаєте, що переважна більшість зараз молодих людей, вони є користувачами такої сеті, як Фейсбук. В Фейсбуці є окрема сторінка, яка організована громадською організацією «Батьки за вакцинацію». Якщо ви подивитесь, вона є надзвичайно активною і дуже використовується батьками. І це одна із таких важливих платформ, на якій в соціальних мережах проходить спілкування. Наступне – це зустрічі з батьками. І на сьогоднішній день вони відбуваються в межах поліклінічних відділень, да, там, де зараз де батьки кожен раз звертаються за домедичною допомогою, де вони отримують першу консультацію, важливу консультацію, відповідно до якої вони отримують і знання, да, і важливість розуміння того, що треба вакцинувати свою дитину. Крім того, ми спілкуємося, використовуємо цей тиждень імунізації, проводимо такі великі конференції для медичних сестер. Ми її провели на минулому тижні, таку велику практичну конференцію для медичних сестер, які працюють саме на першому контакті. Перший контакт – це поліклініки. І ще раз говорили з медичними сестрами про те, як це правильно донести цю важливу інформацію, тому що ми всі розуміємо, що під час навчання в медичних вузах, в медичних коледжах нам дуже мало уваги приділяли питанням комунікації. І тому ми знаємо багато, але як це розповісти доступно батькам – це дуже важливо. І тому ми дуже велику кількість свого часу приділяємо зараз навчанню цієї комунікації. Які хвороби найбільш поширені в Україні, від яких варто було б імунізувати населення? Не можна говорити так, поширені хвороби. Да? Або тому, не поширені, що... або які становлять загрозу, давайте тут так. Ми можемо зупинитися, наприклад, на тих останніх, які сколихнули Україну взагалі, кір. І Житомирську область, зокрема. Це кір. Да. В минулому році цей спалах був зареєстрований в Україні, і Одеська область, Закарпаття палали, і на сьогоднішній день там велика кількість, ми маємо і втрати, і дітей, і дорослих від цієї хвороби. Житомирська область на минулому році ми мали десь біля 6 захворівших, але в цьому році, вже станом на сьогодні, ми маємо майже 100 осіб захворівших в Житомирській області. Тільки в області Житомирській. Тільки в області Житомирській на кір. І знаєте, що цікавим є, що саме серед дорослого населення переважна більшість захворівших. Тільки третина – це діти. І причому діти не ті, які тої вікової групи, яку ми там не щепили, а діти до року. Ті, які контактували зі своїми батьками, які ще не захищені. Тому що першу вакцинацію, першу дозу від корму дитина отримує в перший рік свого життя, коли досягає 12 місяців.
І тому для нас це і приємно педіатричної служби, да, якби ми думаємо, що дітей то ми захистили. А як же ж їх тоді захистити? Же ж тебе, да. А тепер у нас залишилася сама вразлива категорія, це дітки першого року життя, і тому ми комунікації, які сьогодні проводяться, ми говоримо про те, що є можливості щепити дорослих, є такі аптеки на сьогоднішній день в Житомирі, яких можна придбати вакцину і щепити на сьогоднішній день дорослого. Від кору. А чому так, от, що діти краще щеплені, ніж дорослі? Ну, так. Дорослі вважають, що вони вже дорослі, їх не бере. Ви знаєте, це якраз ці проблеми тягнуться з дитинства цих дорослих, які зараз хворіють. Чому? Тому що був такий час, десь кінець 90-х років, коли у нас була підвищена захворюваність на кір, і була завезена в Україну якраз тоді так само додаткова вакцина. Але був такий випадок, який пов'язали чомусь з вакцинацією, воно абсолютно не підтверджено, але такий випадок був і не щепили якраз цю вікову категорію, яка зараз нам дає. Це хворіють зараз молоді особи від 25 років і до 40. Ось саме ця вікова категорія, вона не повністю захищена. А ще треба розуміти, що раніше робили одне щеплення, зараз є така доказова база, що треба робити два щеплення. Це в рік і в 6. А раніше нам всім і вам, і мені робили один раз щеплення. Тому в будь-якому випадку до 35 років ми можемо зробити додаткову дозу зараз щеплення і вважати себе захищеним від цієї хвороби. А от самі щеплення, вони від, я так розумію, від переліку хвороб, там не да. Тільки від кору, от, які кір... ще хвороби? Так, назвіть, які обов'язкові у нас в Україні вакцинування від яких хвороб? Це 10, обов'язково це 10. Ми розуміємо, що кожна країна має свій календар щеплень. В нашій країні обов'язкових є 10 щеплень. Це туберкульоз, це гемофільна інфекція, це гепатит Б, це кір, краснуха, паротит, коклюш, дифтерія, правець. 10, так? Да? Ні, 9 нарахувала. Щось ми з вами ще, так. Можливо, щось ми забули, в процесі згадаємо. От, а на які хвороби найчастіше хворіють невакциновані? Саме на кір чи от які ще є? В минулому році в нас в області був випадок захворювання дитини на правець. І це для нас так само є дуже вразлива така хвороба. Ви розумієте, що таке правець. Раніше про це хворіли тільки дорослі люди, які вчасно не проходили кожні 10 років додаткове щеплення. А в минулому році в нас в області захворіла дитина 10 років на правець. І, як з'ясувалося, мама з народження писала відмовлення від щеплень. Але хочу вам сказати, що після того я дитина перехворіла і великими зусиллями для тієї… Вилікували ту дитину? Вона не вилікувалася остаточно, але вона жива залишилася. Це вже дуже добре при такій хворобі. Але мама звернулася після того до педіатра і зробили їй такий індивідуальний календар щеплень, який зараз проводиться для кожної дитини, яка пропустила те чи інше щеплення. І дитина зараз проходить якраз уже всі щеплення, які відповідно до віку вона має отримати. Але це дуже неприємний, негативний досвід для нашої області. А я правильно розумію, що доросла людина повинна кожні 10 років якось додатково від дифтерії і правця. Кожні 10 років. Ага. Від дифтерії правця кожні 10 років. Я щось останні після... 20 років не щеплююсь. Але ця вакцина є, вона є в на сьогоднішній день достатній кількості. Ви можете звернутися за місцем проживання, поліклініку, і ви її отримаєте. Якщо для дітей обов'язкові вакцинації – це безкоштовно, ми знаємо, яка ситуація з дорослими. Щоб отримати вакцинацію, потрібно куди піти і чи це дороговартісно? Що стосовно дифтерії правця, про яку вакцину сказала, то ця вакцина закуплена за кошти державного бюджету по відповідній програмі, і вона безкоштовна. Поліклініці за місцем проживання ви можете її отримати. Що стосується кір, краснуха, паротит, то це є вакцина платна, тому що вона не входить до переліку закуплених за державні кошти для дорослого населення, тільки для дитячого, і використовується тільки для дітей. А для дорослих вона коштує біля 300 гривень доза. І можна її придбати під замовлення в аптеці Санітас і Первоцвіт мережі. Яким чином це відбувається? Ви замовляєте вакцину,
говорите адресу, за якою ви будете проводити щеплення тої поліклініки, і вакцина може доставлятися прямо в кабінет щеплення тієї поліклініки, вам сповідомлять, де вам будуть проведено. Тому що будь-яка вакцина під час транспортування повинна бути дотримана холодовий ланцюг. Тому ми дуже велику увагу приділяємо саме транспортування від виробника до пацієнта. Чи можемо ми бути впевнені в якості вакцин на сьогодні? Тому що попередньо були деякі, ну, не те, що скандали, але деякі люди, навіть цілі групи людей говорили про те, що вакцини не якісні, і вони не хочуть вакцинуватися саме через це. Я можу сказати, що завжди будуть такі люди, які будуть чимось незадоволені. Завжди будуть такі люди, які будуть сумніватися в будь-чому. Да? Але завжди свої сумніви ми можемо підтвердити тим, чи є наявні відповідні сертифікати. На кожній вакцині є відповідні аналізатори, які індикатори температурного, дотримання температурного ланцюга, які можна, да, проконтролювати. Ми завжди все це можемо отримати із перших вуст тієї людини, яка проводить вам вакцинацію. Тому, шановні батьки, обов'язково звертайте на це увагу. Ви можете це отримати, цю інформацію, від медичних працівників, які проводять щеплення вашій дитині. Ви вправі це вимагати. І вам повинні надати повну інформацію для того, щоб ви були впевнені в безпечності вакцини. Ну що ж, дякуємо, що завітали. Нагадаю, гостею студії була головний експерт з педіатрії у Житомирській області Оксана Лук'яненко. Говорили про вакцинацію. Так.